Загалом понад 1000 повідомлень про ДТП отримала поліція за минулу добу. Внаслідок аварії травмувалися 43 людини, ще одна загинула. Більшість автопригод сталися на дорогах Києва. Далі за кількістю аварій Київська, Дніпропетровська та Харківська області. Сьогодні сніговий циклон переміститься на схід країни. Там очікують хуртовини, ожеледицю. Поліцейські закликають бути максимально уважними та обачними за кермом, а в разі можливості відмовитися від поїздок.